Друзі, всім привіт! З маршу за єдину Україну з Одеси. Нас багато, подивіться скільки. Це Дерибасівська, бачите, вся жовто-синя, трішки червоно-чорна, а трішки навіть ще і біло-червона. Тут і білоруси підтягнулися, і грузини. Друзі, як видите, зібралося дуже багато людей, не знаю скільки, сотні одеситів. Так, по моїм оцінкам, десь 1500 є вже, але люди підтягуються. Вон, Вова, не делай маме нервы. Вот, видите, вот самый правильный плакат. Потому что на самом деле мы собрались для того, чтобы сказать, что Одесса – это украинский город, Одесса – это южная столица Украины. И Украина понад усе, как вы чуете, кажут одесситы. Ну и кто Путин, вы теж почули, звичайно. Так вот, друзья, мы сегодня здесь для того, чтобы показать Путину, что в Одессе его никто не ждет, что русскоязычным Одессе его защита не нужна, что самое главное, что он может сделать, это отстать от нас от всех. Мы за мир, мы за единую Украину. И вот, соборна Украина, одна, єдина, соборна Украина. Вот что мы хотим сказать. И если сюда полезет Путин, встречать его мы будем не с цветами, друзья, а с оружием в руках. Вот что мы, собственно говоря, хотели сказать. И вообще, Одесса – украинский город, знаете, а украинские города лучше не трогать. Потому что у нас жовто-синий прапор легко стає яким. А ну, Валентина, продемонструємо ми. Яким стає? О, червоно-чорним він стає. От жовто-синій легко стає червоно-чорним, якщо буде потреба. Поэтому не надо это делать. Здесь депутати городського совета. Конечно, мера нет, зато есть у нас тут наш Петр Обухов, который занял третье место. Чуть-чуть не хотел единственное, чтобы он был во втором туре, но ничего. Вот вы слышали, мы еще раз передали привет Вове. И соборна Украина, одна, єдина, соборна Украина. Вот я хочу, чтобы Путин увидел эту Дерибасовскую. Посмотрите, поток людей в обе стороны. Посмотрите, сколько людей. Все здесь. И людей на самом деле очень много, и люди демонстрируют свою позицию. И это на самом деле, друзья, очень важно. Вот, что у вас написано? Захистимо Україну. Захистимо Україну. Захистимо Україну. Абсолютно. Захистимо обов'язково, впевнений. Будемо демонструвати нашу згуртованість. Ніхто до нас не полізе. До речі, окреме вітання фінам. Дякую за перемогу, хлопці. Які грають настоящі мужчини. Це було приємно. Ну і сьогодні День пам'яті Героїв Небесної Сотні. І ми вже теж про це і згадували, і ще згадаємо. І вже 8 років, друзі. Сьогодні день початку, насправді, війни. Рівно 8 років тому. І Путін це викарбував на своїх медалях за посоєднення Криму 20 лютого 2014 року. 8 років, друзі, йде війна. Але ми обов'язково переможемо. В цьому немає абсолютно в нас жодних сумнівів. І подивіться. Подивіться, подивіться, скільки людей, які гарні, які прапори, який чудовий, друзі, день. Так, 8 років війна, але ми тримаємо стрій. Друзі, я хочу сказати, що ми тут не просто за себе, ми за своїх дітей. До речі, в мене сьогодні старшому сину 16 років. І за своїх, дякую, і за своїх дітей, і за старші тут люди, і за онуків. Тут є діти, тут є навіть маленькі діточки, батьки взяли для того, щоб разом пройтись. Друзі, це Одеса, отакою вона є справді. Собі що не придумував. І ще раз подивіться, подивіться. Вся Дерибасівська. Слава! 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 Вся Дерибасівська. Жовто-синій, червоний, чорний. Спасибо вам большое. Спасибо. Спасибо. Вот і подписчики наші. Видите, прямо здесь. Героям слава, друзі. І підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Нас огромна армія. Слава Україні. Тримаємо стрій.